Завжди бути вірними Богові та Україні. Учасники Національної скаутської організації «Пласт» відзначили свою 110-ту річницю. Розпочинають урочистості із покладання квітів до символічного пам'ятника пластунам, що не зламали своїх присяг. Вже двоє пластунів загинули, це буквально за часу вторгнення. Після 24 лютого один з них з Франківська. Роман Дубінський, який постував у моєму курені, в якому я був виховником, тому це вже, скажімо, дуже особисті речі. Звичних масштабних акцій цьогоріч не організовують, натомість камерне святкування. Основні церемоніали з нагоди дня першої пластової присяги відбуваються уже у Станиці. Тут, у дворику домівки, лунає молитва та пластовий гімн, а далі перша хвилююча мить – пов'язування хустин найменшим пташатам. Тепер вони офіційно у лавах організації. Пташатко, прибаю тебе до уваду пташа і пов'язую тобі таку хусточку. На честь новопов'язаних пластове гасло «Скот». Сильно, красно, бережно, бистро. Звіт, ступи, спочинь. Одразу по тому найважливіша частина зборів – складання пластової присяги. Під українським стягом бути вірним батьківщині обіцяє і Артем Паньків. Лави франківських скаутів хлопець поповнив 3 роки тому і переконує, жодної миті про це не пошкодував. Взагалі пластова присяга – це, можна сказати, урочиста заява, коли пластун обіцяє своєю честю дотримуватись головних обов'язків пластуна. 3 головних обов'язків пластуна – бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластового проводу. Я радий, я на це чекав 1 рік і 3 дні. До своєї річниці пластуни розпочинають і благодійну акцію, оголошують збір коштів, мета якого – зберегти життя 2000 військових. Ми збираємо кошти на 750 турнікетів, 750 аптечок натівських, на 10 комплектів рації, 2 тепловізори і 2 автомобілі. На офіційному сайті «Пласту» відповідно є кнопка «Підтримувати», «Здонатити», і там можна знайти всю інформацію. Триватиме збір коштів щонайменше тиждень. До слова, зі зброєю у руках нині боронять країну і близько 20 франківських пластунів. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.